Дорогі захисники та захисниці України, ветерани, військовослужбовці, усі, хто боронить нашу державу, шановні жителі Черкаського району, щиро вітаю вас зі святами, з Днем захисників та захисниць України, з Днем козацтва та зі святом покрови Пресвятої Богородиці. Історія зберігає чимало свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця захищала українців та козацьке військо надавала воїнам сил у боротьбі з ворогом. В Україні свято покрови Пресвятої Богородиці отримало і другу назву – Козацька покрова, і відзначається ще як День українського козацтва. Це свята українського духу та незламної волі до свободи й незалежності. Низько вклоняюся усім українцям, які виборювали і виборюють нашу свободу. Висловлюю щирі співчуття родинам полеглих воїнів. Їх подвиг недаремний та навічно закарбований у пам'яті нащадків. Щиро бажаю кожній родині добробуту, щастя і миру, благополуччя та світлого захищеного майбутнього. Нехай покров Пресвятої Богородиці уберігає всіх нас та надає сил у боротьбі за світле майбутнє нашої держави.